Доброго вечора, Дніпро! Доброго вечора, Бартоломео! Всім привіт, друзі, панове, доброго вечора! По-перше, дозвольте подякувати, перш за все, благодійному фонду «Культурна столиця», яка сьогодні організувала цей класний фестиваль блогерів, яка допомогла кожному блогеру приїхати сюди. Це було дуже класно, це було дуже несподівано і дуже атмосферно. Дякую вам всім! Аплодисменти! По-друге, ми хотіли би подякувати всім тим, хто сьогодні приїхав. Це люди із Києва, зі Львова, з Харкова, Запоріжжя, Вінниці, Хмельницького. Це ті, кого я сьогодні тільки бачив тут на цій локації. Дякуємо, що ви є, зібралися в цьому чудовому місті. А тепер ми хотіли би анонсувати нову річ, яку ми разом з партнерами запровадимо вже цим літом. І у фіналі зробимо величезний осінь, класний проект, який буде називатися? Який буде називатися «Народний блогер України». Власне, я як представник інформаційної платформи сьогодні на телеканалі «Україна». А ви знаєте, що це не тільки лідери новин сьогодні, власне, на українському медіаринку. Це випуск новин на телеканалі «Україна» під одноіменною назвою сьогодні. Це є сайт. Сьогодні це є соцмережі, це є, власне, друкована газета, і в цілому ми є лідерами, в принципі, за медіаохопленнями по всій країні. Проте є одна штука, яку ми не можемо не визнати. Ви, блогери, значно крутіші в оперативності. Ви, блогери, значно більше і значно швидше помічаєте соціальні тенденції. І тому ми звертаємося до вас як до експертів. Ми хочемо дізнатися, чим живе сьогодні світ, який, можливо, ми не помічаємо. І ви нам це підкажете. Власне, тому Руслан, як ідейний натхненник, вийшов з ініціативою, так? Ми разом з компанією «Які» вирішили, зголосилися провести народне голосування, власне, рейтинг створити з тих блогерів, які є сьогодні в Україні. Це територія поза політикою. Ми не хочемо бачити там політиків, ми хочемо бачити там людей, які живуть трохи іншим життям. І, власне, обирати кращих будемо на відкритій площадці. На сайті сьогодні буде створено відповідний рейтинг з топ-100 кращих блогерів. З топ-100 буде обирати експертна рада, наскільки я розумію. Так. Ми хочемо знайти всіх народних блогерів, ті, які є у всіх провінціях, містах. Ми хочемо, а дуже сподіваємось на те, що саме ви сьогодні топові, креативні, класні блогери війдете до експертної ради і допоможете нам обрати тих в країні, які сьогодні вам наслідують, які вас лайкають, які вас репостять, які сьогодні приходили за автографами. І це мають бути дійсно нові обличчя, класнючі, різні, абсолютно різних верст населення, абсолютно різних площадок від Facebook до Instagram і YouTube, або навпаки. Власне, продати усе це щастя відбуватиметься протягом літа, і на початку вересня буде оголошено список тих, хто, власне, отримав перемогу. Проте вже зараз на сайті сьогодні ми запустили опитування. Погляньте, власне, запитуємо у людей, що вони думають над тим запитанням, хто такий блогер. Пропонуємо кілька варіантів. Це незалежне ЗМІ, це лідер суспільної думки, це не роба, який нічого не робить, власне, і постить тільки щось у соцмережі, або це селебриті. Власне, ще є найкращий варіант, ваш варіант. Напишіть, що думаєте з того, і воно буде впливати безпосередньо на те, як буде йти конкурс в тому числі.